Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Уди, Стрілеча, Стариця, Берестове та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Обухівка, Амбарна, Куп'янськ, Петропавлівка. О пів на другу ночі ворог обстріляв місто Куп'янськ керованою авіабомбою. Внаслідок удару сталося загоряння трьох квартир у п'ятиповерховому житловому будинку в одному під'їзді. Також горіло ще одне помешкання в іншому під'їзді будівлі. Жертв та постраждалих не виявлено. О 22-й в місті Вовчанськ під час обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння без постраждалих. О 15:20 у селі Глушківка Куп'янського району під час ворожого мінометного обстрілу загинула одна людина. Троє чоловіків дістали поранення. О 15:09 у селі Вербівка Ізюмського району внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета загинув 54-річний чоловік. О 13:42 у Вовчанську внаслідок ворожого обстрілу травмовано 66-річну жінку та пошкоджено приватне домоволодіння. О 13:20 в селищі міського типу Козача Лопань Дергачівського району внаслідок ворожого удару пошкоджено приватне домоволодіння без постраждалих. О 10:39 у місті Вовчанськ під час обстрілу пошкоджено три приватні будинки без постраждалих. О 10:14 в місті Дергачі внаслідок скидання боєприпасу пошкоджено автомобіль без постраждалих. За добу евакуйовано 19 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 69 дітей. Вільховацької 28, Великоборлуцький 41. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 67 оперативних виїздів. В результаті обстрілів на Харківщині сталося 4 пожежі. По одній в Куп'янському, Харківському та 3 в Чугуївському районах області. Протягом дня російські війська продовжували завдавати ударів по житловому сектору міста Вовчанськ Харківської області. В результаті обстрілу сталося декілька осередків займання. Горіло 2 житлових будинки, господарчі споруди, гаражі та легковий автомобіль. Загальна площа пожежі склала понад 200 квадратних метрів. Рятувальникам довелось працювати під загрозою постійних ворожих ударів артилерії та БПЛА. Крім того, ворожі снаряди пошкодили щонайменше 8 житлових осель та надвірних забудов. В результаті обстрілу отримала поранення жінка 1957 року народження. З травмами різного ступеню тяжкості госпіталізована до лікарні. Загалом у ліквідації наслідків ворожих ударів брали участь 2 одиниці техніки ДСНС та 11 рятувальників. Вночі 12 березня російська ворожа авіація скинула керовану авіабомбу на житловий район міста Куп'янськ. Внаслідок удару сталися руйнації у п'ятиповерховому житловому будинку. Також внаслідок вибуху виникло декілька осередків займання. Горіли 3 квартири з 1-го по 3-й поверхи у одному під'їзді та ще одне помешкання в іншому під'їзді будівлі. Загальна площа пожеж склала 150 квадратних метрів. Станом на 4-ту годину 15 хвилин вогонь вдалося загасити. Рятувальники обстежили пошкоджену будівлю. Жертв та постраждалих не виявлено. На місці події працювало 4 одиниці техніки та 18 чоловік особового складу ДСНС. Побутова пожежа забрала життя людини в Лозівському районі Харківської області. О 19:35 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в гаражі, що за адресою село Панютине Лозівського району області. На місце події оперативно прибули рятувальники 24-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі 2 відділень. По прибуттю до місця події було з'ясовано, що горять речі на площі пожежі 25 квадратних метрів. Під час проведення розвідки рятувальниками було виявлено тіло 43-річного чоловіка. Пожежу було ліквідовано о 22:34. Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували 37 пожеж у природних екосистемах. Вогнем знищено біля 25 гектарів сухої рослинності. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 48 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Олексій Моров'йов. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти атакували південні регіони дронами камікадзе. За даними оперативного командування «Південь», під час цієї атаки ворог здійснив ще й пуск ракети Х-59 в напрямку Одещини. Військові звітують, підрозділами ППО ціль знищено над морем. Також було збито 8 цілей. 2 на Херсонщині, 4 в небі над Миколаївщиною, ще 2 у напрямку Дніпропетровщини, де теж були знищені. Влучань не допущено, наголошують військові. Уночі російська армія скинула авіабомбу на житлову багатоповерхівку в місті Куп'янськ. За даними ДСНС, внаслідок удару стались руйнації у 5-поверховому житловому будинку. Виникло декілька осередків займання. Горіли 3 квартири з 1-го по 3-й поверхи у одному під'їзді та ще одне помешкання в іншому під'їзді. Загальна площа пожеж – 150 квадратних метрів. Станом на 4-ту годину 15 хвилин вогонь вдалося загасити. Люди цілі, повідомили рятувальники. Протягом доби атакували також і Херсонську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов підтвердив, що російський добровольчий корпус, Легіон Свободи та Сибірський батальйон зайшли до Курської і Білгородської областей у рамках спільної операції. Легіон Свободи Росії заявив: «Ми йдемо, щоб звільнити вас від злиднів, бідності та страху. Звільнити від диктатури терористичної організації, яка захопила владу». Представник ГУР заявив, що на території Росії вони діють як самостійні підрозділи. Вони зрештою знаходяться у себе вдома. Ймовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої РФ, додав посадовець. Проєкт бюджету США на 2025 рік передбачає 482 мільйона доларів на підтримку України. За інформацією Держдепартаменту США, більшість, 250 мільйонів, будуть спрямовані на економічну допомогу та підтримку реформ. Для виділення коштів проєкт повинен пройти всі стадії голосування. Разом з цим у США вже кілька місяців не вдається погодити надання Україні 61 мільярда доларів через протидію з боку республіканців у Конгресі. Євросоюз наполягає на виділенні Україні вже цього року до 3 мільярдів євро за рахунок прибутку, отриманого від заморожених активів Росії на тлі зниження економічної підтримки України з боку США. Про це повідомляє Financial Times. За словами кількох європейських чиновників, Єврокомісія готує план, який включатиме конфіскацію пов'язаного з санкціями прибутку. Ця пропозиція потребує схвалення всіх країн-членів ЄС. Ми працюємо сьогодні над локалізацією тих жахливих наслідків, які були після влучання в нафтобазу. Сьогодні знімаємо ґрунт, складуємо його у спеціальні контейнери. Крім цього, завозимо новий ґрунт, закупили спеціальні реагенти, який зараз працює. І хочу сказати, що дуже добре працює він, бо в наших річках вже забруднення зовсім інше, ніж було до того, як ми цей реагент придбали. І хочу сказати, що ведемо планові роботи і працюємо для того, щоб якнайшвидше локалізувати всі наслідки, які накоїли російські агресори. Сьогодні працює спеціально створена комісія. Ми провели спеціальну нараду, де створили комісію, в яку залучили працівників ДСНС, правоохоронних органів, місцевих влади для того, щоб перевірити всі потенціально небезпечні об'єкти, які розташовані в місті Харкові. Сьогодні така робота триває, і в разі необхідності ми будемо забороняти працювати таким об'єктом, якщо вони будуть нести потенціальну небезпеку для життя людей. Трамваї повернуться на вулиці міста. Про це розповів Ігор Терехов під час зустрічі з колективом одного з підприємств Харкова. Наразі більше 50% трамваїв знищено ворогом. 42 кілометри контактної мережі пошкоджено. Розтрощені прильотами колії та тягові підстанції. Для відновлення всього цього треба багато коштів і часу, говорить мер. Що стосується трамваю, я не ворог трамваю.
перш за все хочу сказати, не ворог. Бо трамвай – це екологічний вид транспорту, він важливий для нас, і люди звикли до нього. Тому так, ми будемо будувати трамвайні колії, ми будемо повертати, де можливо, трамвай, але поки що ми будемо замінювати це і електробусами, і тролейбусами, і автобусами. Транспортному питанню у Харкові приділяється багато уваги. По-перше, проїзд у міських автобусах, тролейбусах, метро все ще безкоштовний для людей. По-друге, Ігор Терехов переконаний, що сучасний мегаполіс повинен мати комфортну для містян і розгалужену транспортну мережу. То вже сьогодні, не чекаючи перемоги, місто працює над розширенням комунального електроавтопарку. Починаючи від закупівлі рухомого складу для метрополітена, це кошти, які нам надали, це 100 мільйонів євро. І ми будемо мати з вами потяги зовсім іншого класу, прохідні потяги. Триває робота і над будівництвом нових гілок метро, підкреслив мер. Ми входимо в тендер, і є вже учасники на цей тендер. Це будівництво двох станцій метрополітена Одеська Державінська і будівництво електродепо. Воно буде у нас біля станції метро Перемога, але це електродепо ми будемо будувати вже під землею. Наземний транспорт теж буде модернізований. Збільшиться і кількість маршрутів. Нам виділили кошти 15 мільйонів євро на закупівлю електробусу. Це новітній транспорт. Жодне місто України не має такого транспорту. Ми сьогодні працюємо і входимо в тендер для закупівлі електробусу. Для нас це дуже важливо. Реалізація всіх цих проєктів, зазначає мер Харкова, можлива сьогодні завдяки підтримці і довірі міжнародних партнерів, кредиторів та інвесторів. Вони нам довіряють, бо хочу сказати, що незважаючи на війну, кредитний рейтинг міста Харкова вищий, ніж кредитний рейтинг держави України. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини. Я був на місці буквально після цих обстрілів, вночі це сталося. На жаль, було потрапляння одного шахеда в будівлю муніципального готелю, який розташований у нас біля аеропорту. Працівники ДСНС локалізували цю пожежу. Хочу сказати, що там нікого не було і, на щастя, ніхто не постраждав. Крім цього, було влучання біля терміналу аеропорту. Це теж муніципальний об'єкт. На жаль, були вибиті вікна і пошкоджені 4 будівлі житлових і 2 нежитлових будівлі. Я маю на увазі адміністративні будівлі. Сьогодні наші комунальні підприємства всі ці наслідки локалізували. Ми закрили контури. Крім цього, закрили дахи, які постраждали. І відновили все теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення, контактну мережу, яка була пошкоджена. Так що всі наслідки, які були, ми усунули. Я дуже вдячний всім харків'янам, які перебувають у нашому місті, всім підприємцям, які перебувають в нашому місті. Хочу заспокоїти харків'ян, бо сьогодні розпочалися планові навчання військових, що стосується блокпостів. Тому прошу бути спокійними, нічого страшного не трапилось, все планово. Ці навчання ми проводимо з певним періодом часу, і це планове навчання. Що стосується бізнесу, то я теж вдячний бізнесу, який працює в місті. Я хочу сказати, що дуже багато бізнесу не зачиняються, а працюють і продовжують працювати у місті, сплачують податки. Крім цього, на сесії міської ради ми прийняли рішення щодо зниження ставок, відсоткових ставок щодо сплати земельного налогу, щодо сплати оренди на муніципальне майно, і ми знизили відсоток нульового відсотку, що стосується людей, які мають приватні ділянки. І це ми зробили для того, щоб бізнес мав можливості працювати у полегшених умовах в місті Харкові.
Харківські комунальники не тільки тримають свій фронт тут у місті, а йдуть на передову захищати свій дім та країну. Так працівник КП «Харківські теплові мережі» Олександр Черепов з самого початку повномасштабного вторгнення долучився до військових, аби обороняти Харків. На тракторі працював, відкачував воду по теплових мережах. 26 лютого пішов до адміністрації. Ну, там залишився десь на місяць. Потім мене посадили на маніпулятор, возив споруди, бетонні блоки, їжі по всьому місту. А потім 17 квітня мене товариш подзвонив, що формується добровольче формування «Хартія». Ну, і пішов в «Хартію». Захищати Харків та Україну, каже Олександр, вирішив без вагань. Що пішов, побачив вікно, як били по місту. Ці всі взриви, горіло все, Салтовка горіла вся. Ну, не зміг сидіти вдома, тому і пішов. У мене є діти, жінка, я родом з Сумської області, тому посчитав так потрібно. Всі нормально відреагували, тому що, ну, другого, якби, виходу я не бачу. Все одно комусь це треба робити. Хоча в армії я не служив, не знаю, просто пішов. Ну, так, я так розумів, що треба, ну, все одно туди прийдеться йти. Хочу я це чи не хочу, ну, і крім нас, я так вважаю, що ніхто цього робити не буде. Що вдома був, одів куртку і пішов. Там все дали. Пропускали по паспорту, довго в очереді стояв. І десь у 2 години ночі нам видали зброю. І там ми це все, весь період часу ми там всі знаходились в адміністрації. Які хлопці були з бойовим опитом, їх вивозили там на оборону міста, а оскільки в мене нема бойового опиту, допомагали, там харчі загружали таке, забирали з залізниці волонтерські. Ну, так от якось і служили потроху. Далі в житті Олександра з'явилося ще одне місто – Бахмут. У тій паралельній реальності, пригадує чоловік, жахливим було все. Я був на другій лінії оборони, я був мінометник. На першій лінії ми не були. Ну, це Луганська область, Стельмахівка, Берестове, а потім Бахмут. Бахмут – це саме так жарко там було, дуже. І в Бахмуті я отримав поранення. Ну, Бахмут – це ад, що я можу тільки так сказати. Не хотілося б такого, щоб було з Харковом, як в Бахмуті. Саме в Бахмуті Олександр отримав поранення. Далі операція, втрата ока та уламок, який залишиться з ним на все життя. Адже лікарі не можуть його видалити. Ми приїхали після нічного, виконували завдання. І десь в 11 ранку ми поїхали допомагати іншим підрозділам з мінометом. І в один так момент був артилерійський обстріл ворога і попав боєприпас. І нас двох з мого підрозділу поранило. Мене в голову, а мого товариша в ногу. Ну і ці війська, з якими ми стоїли, там теж є 200, ну, чесно, я не пам'ятаю. Я був в свідомості, ну, на одне око мені, я багато крові втратив, і тому я все смутно пам'ятаю. Ну, у мене осколок в голові, вирізали око, тому що воно вже там, як лікарі сказали, там вже все. Ну, і все, і повернувся додому. Осколок не можна доставати. Ну, так, да. Як я розмовляю з лікарями, він там і остається. Він задів там якусь частину оболочки мозку, я не знаю, я не лікар, тому я не розумію. Сказали, так і все, отак і живу. Але попри поранення, чоловік повернувся до свого підприємства та зараз охороняє його.
Поранили мене 9 лютого того року. Я був у госпіталі 2 місяці. Мене списали по добровільному контракту. Пробув я десь 6 місяців вдома і повернувся на роботу. Позвонили мені з відділу кадрів теплової мережі, запропонували на посаду охоронника, і я пішов. А Харків, ділиться Олександр, сподобався йому одразу ж, як приїхав. Щиро полюбив це місто і готовий за нього боротися. От щось мені Харків, він запав мені в душу, і тому я не хочу сюди їхати. І будемо боронити, якби, до краю. Ні в коїм разі Харків не знаємо. Та все, все тут гарне. От куди не подивись, все гарне. Тільки то, що його зруйнували на очах, це дуже боляче. Дуже. Ці всі тривоги безперервні. І діти вже привикли. Вони раніше цього не чули. Зараз все це сприймають вже нормально. Тому з Харкова нікуди не збираємося. Мрії, щоб закінчилась війна. Це мрія. І поскоріше. Тому що дуже багато загиблих. І мирне населення, і друзів, і хлопців. Тому прямо зараз, щоб вона, оце мрія, щоб вона якби збулась. Також, додає Олександр, попри всі труднощі, пройдений шлях залишається вірним собі та своїй країні. Віра у світле майбутнє для себе та своїх дітей. Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харків, новини.